Вітаю вас в ефірі новини. Прокуратура Тернопільської області порушила кримінальну справу за фактом масової загибелі риби у річці Серед. Тим часом у Тернополі продовжують шукати підприємства, які скидають у річку небезпечні стоки. Каналізаційно-очисні споруди комунального підприємства «Тернопільводоканал» не могли впоратись з їх очисткою. У екологічній інспекції вже підрахували збитки – це 296 тисяч рибин, великих і мальків, адже загинула риба якраз у період нересту. Зараз вода у Сереті покращилась, кажуть водоканалівці, але небезпека не зникла, адже підприємство чи підприємства-забруднювачі продовжують викидати шкідливі стоки. Більше про екологічне лихо, яке нещодавно трапилось на річці Серед, його причини, збитки і наслідки, дивіться у програмі «Знати більше» у четвер, 24 травня. Початок ефіру о 20-й годині. Сьогодні минає 151 рік з часу перепоховання Тараса Шевченка на українській землі. Український поет, письменник, художник Шевченко помер у 1861 році у Петербурзі. Поховали його на Смоленському кладовищі. Через два місяці, виконуючи заповіт поета, друзі перевезли його прах на Україну, на Чернечу, тепер Тарасову гору, поблизу Канева. Сьогодні у Тернополі представники влади, духовенства і громадськості вшанували річницю панахидою і покладанням квітів. 8 травня 1861 року, через два місяці після похорону, домовину Шевченка викопали і перенесли через увесь Петербург до Московського вокзалу і залізницею відправили до Москви. Далі шлях проходив через Тулу, Орел, Дмитровськ, Сєвськ, Глухів, Кролевець, Батурин, Ніжин, Носівку, Бобровицю, Бровари до Києва. Ланцюговим мостом, випрягши коней з воза, його провезли студенти університету Святого Володимира і далі набережною до церкви Різдва Христового на Подолі. У Києві з Тарасом прощались студенти, поети, багато киян. Була навіть думка, яку підтримували і родичі поета, поховати Шевченка у Києві. Та приятель Шевченка, який опікувався перепохованням, Григорій Чистахівський, відстоював думку про поховання Кобзаря у Каневі. Бо ще за життя Кобзар мріяв про тихе пристанище і спокій коло Канева. 20 травня 61-го року на пароплаві «Кременчук» з Києва прах Шевченка потрапив до Канева. Дві доби домовина знаходилась у Спенському соборі, а 22 травня відслужили у церкві панахиду і прах віднесли на Чернечу гору. Винесли гріб, поклали на козацький віз, накрили червоною китайкою. Замість волів впрягся люд хрещений. І повезли діти свого батька, що повернувся з далекого краю, до свого дому, згадував Григорій Чистахівський. Річниця повернення Шевченка представників тернопільської влади надихала на палкі промови про патріотизм, прагнення жити у вільній країні і розрізняти друзів і ворогів. Ми є. Нас признав сьогодні весь світ. Тарас Григорович мріяв про те, щоб ми були не тільки вільні, щоб ми жили у великій, сильній Україні, щоб кожний жив заможно. Він був не просто патріотом, він будив, перш за все, будив український нарід. Він і сьогодні продовжує будити, тому що, на превеликий жаль, ми маємо українську державу за формою. Ми не маємо української держави за змістом. Він є тим, хто сьогодні з нами говорить як наш сучасник. Тому що йому вдалося ще тоді правильно сформулювати питання, які актуальні сьогодні. Хто ми є, куди ми йдемо, хто є наші друзі, хто є наші вороги, яка роль сьогодні наша серед інших народів. І саме тому він є позачасовим. Він є понад часом, він є понад політиками, він є понад політикою. Про те, що Шевченко явище поза часом, довели учні української гімназії. Вони прочитали кілька кобзаревих творів, і звучали вони актуально, як ніколи. З 27 травня в Україні новий графік руху потягів. У зв'язку зі збитковістю та переходом до нової схеми пасажирських перевезень у новому графіку скасовано низку поїздів, зокрема і тих, що курсують через Тернопіль – Трускавець-Харків та Тернопіль-Харків. Також змінено час курсування поїздів Трускавець-Київ та Ужгород-Київ. 27 травня опівночі на залізничному транспорті України ведуть новий графік руху поїздів.
Зокрема, скасовують поїзди, що курсують через Тернопіль – 116-го, 115-го – Трускавець-Харків та 350-го, 349-го – Тернопіль-Харків. Зміниться і курсування поїзда Дніпропетровськ-Трускавець. Згідно з новим графіком, з 27 травня це буде поїзд з сполученням Дніпропетровськ-Львів. Стосовно часу відправлення, прибуття, деякі зміни відбулись по поїзду номер 4950 з сполученням Трускавець-Київ, який на даний час діючим графіком відправляється з Тернополя 22:26 і прибуває у Київ в 6 ранку. З нового графіку цей поїзд буде відправлятися із Тернополя в час 37 і прибувати у Київ 9:12 ранку. Поїзд «Ужгород-Київ», який наразі з Тернополя виїжджає о 1 годині 47 хвилин і прибуває в Київ о 9:25, згідно з новим графіком руху потягів, з 27 травня вирушатиме з Тернополя 18 хвилин по опівночі і прибуватиме в Київ о 7 годині 41 хвилині. По інших поїздах значної такої десь відхилень немає, змін великих немає. Від діючого графіку там відхилення декілька хвилин. Ну, суттєво не вплине на вимоги пасажирам, на зручність для пасажирів. Новий графік руху розробили з урахуванням ведення швидкісних потягів. А що стосується поїзда швидкісного з сполученням Київ-Львів, це поїзд номер 170, який відправляється із Львова в 7 ранку і прибуває у Київ 11:55. І зворотньо із Києва цей поїзд відправляється 18:20 і прибуває у Львів 23:15. Вартість квитка на швидкісний потяг з сполученням Київ-Львів першого класу – 521 гривня, другого класу – 337 гривень. В порівнянні вартість квитка в купейному вагоні потяга зі сполученням Тернопіль-Київ – 150 гривень. Вже тиждень тернополяни мають змогу їсти свіжі черешні та полуницю. Їх продають на центральному ринку міста. За цей час смачний товар вже встиг значно подешевшати, а в обласній державній лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи кажуть, вміст нітратів у перевірених ягодах не перевищує норми. Відтак радять купувати свіжі овочі та фрукти лише на санкціонованих ринках, а в продавців вимагати експертний висновок щодо товару. Овочі та фрукти нового урожаю на ринках Тернополя продають вже близько 2 місяців. Ще на початку весни покупці змогли поласувати свіжими огірками, помідорами, редискою та капустою. Саме в останній, раніше працівники обласної державної лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи виявили за високий вміст нітратів. В цьому році ми реєстрували перевищення вмісту нітратів в ранній капусті, в ранній пекінській капусті. Огірки, помідори поки що ми не реєструємо перевищення вмісту нітратів. Редиска також не була. Кабачки, буряки теж в межах норми. Якщо в капусті гранично допустима концентрація 900 мг на кілограм, то ми реєстрували біля 2000. Тоді було перевищення. Якщо в полуниці ми вважаємо там до 60 мг на кілограм, ми реєструємо 45-48, отак. От так само і кабачок там до 400 мг на кілограм, там теж коло 300 ще місць ми реєструємо. Так що в межах норми. В межах норми, кажуть продавці, і ціни на городину, ягоди та фрукти. Кабачки та молода картопля на ринку вже не новина. Останній тиждень на прилавках почала з'являтись полуниця, а згодом і черешні. До сьогодні вони вже встигли значно подешевшати. Ціни в нас так, одного дня одні, другого дня другі. Ціни вже впали дуже дешево. Клубніка була 30, 35, 40, а сьогодні вже 26, то вже є дешево. За кілограм черешень продавці просять в середньому 20 гривень, тому біля цінника з надписом 15 гривень швидко вишукувалась черга покупців. То зарано, а так хочеться. Як ви думаєте, є в ньому нітрати? Є. Та ми всю зиму їмо нітрати, а то що ті овочі. Та я знаю, виросло на дереві, та й купую. Не боїтеся, що нітрати? Подешевшали й овочі. Кілограм молодої капусти в середньому коштує 3,5 гривні. Кілограм кабачків та огірків – 10-11 гривень. Помідорів – від 18 до 21 гривні. Кілограм редиски сьогодні коштував 15 гривень. Молодої картоплі, залежно від розміру, – від 8 до 13 гривень. Хоча якість перевіреного товару у лабораторії і гарантують, покупцям варто і самим подбати про власне здоров'я. У продавців вони можуть вимагати експертний висновок щодо товару. Дітям медики радять ранніх овочів, фруктів та ягід не давати.
Продовжуємо випуск і далі про таке. На Тернопільщині збудують копію Назарецької хатини Богородиці, а 25-27 травня в Марійському духовному центрі Зарваниця відбудеться проща представників руху матерів молитві. До 15 пацієнтів кожного дня звертається у Тернопільську університетську лікарню зі скаргами на алергію. Лікуватись в домашніх умовах лікарі не радять. Дитячі садки у Тернополі працюватимуть не все літо. Почергово їх будуть закривати на ремонт. В міському управлінні освіти запевняють, це не створить незручностей батькам, адже дітей прийматимуть у дитячі садки, які знаходяться поруч. Від тижня до місяця на такий період планують закривати дитячі навчальні заклади, залежно від об'єму роботи, який там потрібно зробити. А такого, що на одному масиві одночасно на ремонт закриють усі дитячі садки, бути не може. Дитячий садок номер 2 у Тернополі комбінованого типу. Тут навчаються діти з вадами слуху та психомовного розвитку. Всього тут працює 13 груп, у яких майже 300 дітей. Завідувач дитсадка Надія Безкоровайна розповідає, літо – найкращий період для проведення ремонтів. Адже дітей тоді значно менше. А без ремонту у дитячому садку цьогоріч не обійтись. На першому поверсі від сильних морозів потріскала стіна. Доводиться прикривати усе картинами. Та це не вихід, адже безпека дітей понад усе. Капітально відремонтувати стіну можна було б за тиждень-два, але одну із її сторін прикрашає керамічна ліпка, яку, аби зберегти, потрібно розбирати дуже обережно. Отож і затягнеться ремонт з 1 до 31 липня. Батьків про це повідомили ще у квітні, каже Надія Безкоровайна, і запропонували садок, який діти можуть відвідувати на час ремонту. Ми в цьому році домовилися з 24-м садочком Островського 31, завідуючою Мостовською Марією Антонівною, що наших діток вони радо зустрінуть в тому садочку. Оскільки потрібно буде дві зупинки їхати, я думаю, що для діток власне нашого закладу і для батьків це великою проблемою не стане. У нас дітки перебувають з усього міста. Окрім того, що дитячий садок номер 2 на місяць закриють на ремонт, працівники почергово йтимуть у відпустки із збереженням зарплати. Коли ж відпустки закінчаться, а груп буде мало, вони працюватимуть згідно графіку. Більше того, я хочу сказати, що повністю забезпечено конституційне право працівників на відпочинок. Тобто, якщо місяць є відпустки у помічників, вихователів і техперсоналу, вони її будуть мати у липні, частина педагогів йде червень-липень, частина йде липень-серпень. У нас відпустки 56 днів, тому що садочок йде як спеціалізований і мають більші педагоги відпустки. Будуть написані накази від тижня до місяця, залежно який об'єм робіт, наскільки буде закриватися той чи інший дошкільний навчальний заклад. Як правило, це літній період, коли батьки беруть дітей теж на оздоровлення, їдуть відпустки, тому, звичайно, завжди в будь-якому закладі дошкільному діток менше. Відповідно, будуть зводитися групи. У міському управлінні освіти кажуть, графік ремонтів був складений так, аби в одному мікрорайоні дитячі садки на ремонти закривались почергово. У той час батьки матимуть змогу водити дітей у заклад, який знаходиться найближче. Якщо ж ремонту дитячий заклад не потребує, влітку його не закриватимуть. Загалом у дитячі садки на Тернопільщині ходить 28 174 дитини. Жоден із 539 дошкільних закладів області своїх вихованців влітку на призволяще не залишить, запевняють в обласному управлінні освіти. За нашою інформацією, практично заклади повинні працювати і групи, мається на увазі, можуть зводити в цих групах дітей з інших груп, але вони повинні функціонувати. Це така десь є домовленість і з міським управлінням освіти, і з районними управліннями освіти. Тобто я десь хочу батьків десь заспокоїти про те, що їхні діти будуть все рівно доглянуті, незалежно від того, чи є якісь ремонти, чи нема ремонтів. Все рівно все зробиться для того, щоб це питання вирішувалося. На Тернопільщині збудують копію Назарецької хатини Богородиці. В Марійському духовному центрі Зарваниця вже заклали перший камінь під будівництво святині. Оригінал хатини знаходиться у місті Лоретто, Італія. За переказами, саме в цій хатині відбулась подія Благовіщення, коли архангел Гавріїл благовістив Пречистій Діві Марії про народження Божого Сина.
У святині Лорето, Італія, зберігається Назарецька хатина Божої Матері, в якій архангел Гавриїл благовістив Пречистій Діві Марії про народження Божого Сина. Ось ти зачнеш у лоні і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. У 1294 році, аби вберегти її від знищення мусульманами, родина Анджелос перевезла цю святиню до Італії. І в місті Лоретто її відбудували, а згодом над нею звели собор. Ту хатину розібравши, вони привезли до Італії і в місті Лоретто зложили, бо пронумерували кожний камінчик. Її зложили таку саму, як вона була в Назареті. Там почали творитися чуда, там люди чудесно оздоровлювалися, стало паломництво для цілого світу. І пізніше будують великий собор. Відтоді святиня стала місцем паломництва християн з усього світу. У Європі стало традицією зводити копії Назарецької хатини Богородиці. В Україні копію хатини Матері Божої вирішили збудувати в Зарваниці – духовному центрі, що входить у двадцятку найбільших марійських центрів Європи. У проєкті будівництва Назарецької хатини Богородиці передбачено оригінальні розміри та вигляд конструкції. У Зарваниці відправили молебень, освятили місце будівництва, а також заклали перший камінь. Отці їхали у Лорето, відти привезли каміння, яке буде уложено в ту стіну. І точно до сантиметра буде побудовано ту хату. Матінка Божа замешкає, ми будемо приходити до неї. Будемо їй просити ласки для себе, для своїх дітей, для внуків. Здоров'я душевного і тілесного. Обласна влада пообіцяла посприяти у будівництві дороги, якою прочани зможуть діставатися до копії Назарецької хатини Богородиці у Зарваниці. А 25-27 травня в Марійському духовному центрі Зарваниця відбудеться проща представників руху матері в молитві. Серця багатьох матерів переповнені тривогою за майбутнє своїх дітей. Як вберегти їх від бід та небезпек, які переслідують їх на кожному кроці. Є вірний і дуже надійний спосіб – це молитва, кажуть представники руху матері в молитві. Тому, аби помолитися за своїх дітей і не тільки приступити до чудотворної ікони Матері Божої Зарваницької, представники руху зберуться на прощі в Зарваниці. Понад 4 тисячі матерів Тернопільщини об'єднує більше 140 спільнот руху матерів в молитві. В 1995 році в Англії матері, які виявили потребу не лише матеріальної, але й духовної опіки своїм дітям, почали збиратися у невеликі спільноти. Під час молитви вони збагнули – Ісус хоче, щоб усі матері доручили йому опікуватися своїми дітьми, віддали йому свій материнський біль, щоб він благословив дітей. Так утворився рух матерів молитві, який наразі існує у 80 країнах світу. Завдячуючи цій спільній молитві, ми відчули, ми, як кажуть, в своєму серці зрозуміли, що на все є воля Божа. Ми пізнали більше Бога. Ми почали довіряти йому, довіряти своїх дітей. Є багато в нас таких вже свідчень, що навернулися діти до Бога, звільнилися від цієї залежності. Багато є, що ми вимолили, де в родинах по 10 років не було дітей. І як приємно, коли приходять матері і кажуть, що мого сина чи моєї дочки родилася дитинка. 25-27 травня представники спільноти матерів молитви вп'яте братимуть участь в прощі до Зарваниці. Йтимуть до Марійського духовного центру пішки. Люди долатимуть 52 кілометри, аби спільно помолитися, приступити до чудотворної ікони Матері Божої Зарваницької, напитися святої води та пережити покликання до материнства. Під час прощі, насамперед, ми роздумуємо про те, чим ми Господа розгнівили, що ми зробили не так в своєму житті. Просимо прощення не тільки за свої гріхи, але і за гріхи всіх з нашої родини. Просимо за тих людей, які нам доручилися молитися за них. Просимо за тих людей, які моляться за нас, і за тих людей, яким ми обіцяли молитву.
Піший похід на прощу до Зарваниці розпочнеться в п'ятницю 25 травня о 7 годині святою літургією у церкві Святого Пантелеймона, що на вулиці Бережанській у Тернополі. Долучитися до прощі можуть всі охочі. До 15 пацієнтів кожного дня звертається у Тернопільську університетську лікарню зі скаргами на алергію. Пилок рослин зараз чи не найактивніший алерген, кажуть медики. Серед людей побутує думка, що алергія виникає на тополиний пух, а у місті зустріти його можна скрізь. Проте сам пух ніякої небезпеки не становить. Він переносить пилок рослин та пил, які і викликають алергію, кажуть фахівці. Лікуватись в домашніх умовах лікарі не радять. Це лише полегшить самопочуття, але хворобу не вилікує. Свербіння носа, повік, почервоніння очей, приступи чхання, сльозотеча, світлобоязнь, сухий кашель, напади ядухи, задишка – усе це клінічні прояви алергії на пилок рослин. Окрім того, що алергія вражає внутрішні органи – печінку, серце, легені, також часто негативно впливає на центральну нервову систему. Основним ускладненням при алергії є бронхіальна астма. В групі ризику щодо алергії знаходяться пацієнти, в сім'ї яких є алергіки, а також особи, які хворіють на інші види алергії, наприклад, харчову алергію або медикаментозну алергію. Ці особи, які в дитинстві хворіли діатезом, також особи, які підлягають частим стресам або проживають в забруднених регіонах. Алергія, наголошують медики, може з'явитись і у людей, які не належать до груп ризику. Частіше хворіють мешканці міст, хоча концентрація пилку в сільській місцевості значно вища. Це пояснюють забрудненням міст хімічними речовинами та вихлопними газами, які в десятки разів підвищують алергенність пилку. Тому саме містянам алергологи радять бути максимально обережними. Пацієнтам, які страждають на алергію, потрібно обмежити термін перебування на відкритому повітрі. Особливо це стосується перебування на повітрі в суху і вітряну погоду, в ранкові часи до 11 години, коли концентрація пилку в повітрі максимальна. Після повернення додому потрібно прийняти душ, змінити одяг, а також досить часто провітрювати приміщення через квартирки, натягнуті вологою марлею. На Тернопільщині близько 50 видів рослин, пилок яких викликає алергію. Із цією недугою, кажуть медики, люди звертаються від початку березня до кінця серпня. Ні в якому разі не можна займатися самолікуванням, адже до кожного пацієнта потрібен індивідуальний підхід. Дослухайтесь до поради, алергія не зіпсує вам приємного весняного вечора. На цю годину вся інформація, за хвилину прогноз погоди на 23 травня. А я прощаючись, дякую, що з нами. До побачення.